Друзі, вибачайте, Марічку давно щось закидала, тому що Ютуб заблокував, там врахував, що відео якесь не для перегляду, і нічого, в принципі, такого забороненого не кидали. Не знаю, чому заблокували, таким їм відніше, мабуть. Дуже багато різних моментів пропустили. На жаль, за тиждень часу багато чого змінилося, тиждень часу у нас не було. Нічого не закидали. Листя вже розпускається. Все народжується, вже і свинки вже повиходили, вже їх і покастрували. Пацючків. Вже і ще раз прощепили. Вже і курятка підросли, бачите, крилишки. Крилишка дістали. І сьогодні, до речі, так що собі подумав, що давно дивився до качки. Бачите, було трохи підсипа, якраз от гніздо розсипалося. Залишки з гнізда лишилося. І вилупилися каченята малесенькі. Не знаю, скільки ж тут є, не хочу її турбувати. У нас собі тут в своїй хатинці з каченятами. Гарні маленькі каченятка. Гніздо звідти випхотом, був плановий ящик, під нею, вибачайте, може погано видно. Зараз зроблю їм тут трапчик, щоб не могли собі виходити, заходити, і хай тут на собі будуть і підростати. Йдемо тоді працювати, вже вам більше покажу, що вийшло. Комарі заїдають. Друзі, поставив, бачите, там просто болото збирається, все рівно будуть дощі. Поставив піддончик. Зробив такі можливості, щоб могли не вийти, ще маленькі. І так і всередину буду їх відкривати, вже завтра і хай виходять. Так що всім дякую, до побачення.